Для Валентини Хлєбіної Володимира Бута з села Георгіївське Запорізького району садівництво і ягідництво спочатку було хобі. Нині це сімейне фермерське господарство. В основному вирощують малину, а також смородину й ожину. Серед фруктових дерев надають перевагу черешні, персику і груші. Я відмовляюсь від яблунь. Вони не дуже цінуються. Дуже багато треба бризкати, аби вона була чиста. А груші, якщо вона класна, це дійсно річ. Я знаю такі груші, які дають 0,5 тонни з дерева. Отакий потенціал у них. Черешня зняв врожай швиденько і все, друга половина літа вивільняється. А персик легше збирати. Ну, а персик легше збирати. Валентина і Володимир – прогресивні фермери. З 2020 року на ділянці їхнього саду студенти Таврійського державного агротехнологічного університету проводили науково-практичний експеримент, як саме лікарські трави і мікориза або грибокорінь впливають на розвиток молодих дерев. Окупація Мелітополя завадила завершити дослідження, але, як каже Валентина, спостереження за деревами плодами не припиняє. Вони нам вислали розсаду із сопа. Вони нам вислали розсаду ісопу, два види і розсаду лаванди. У перший рік ця розсада дуже добре прийнялася, і ми її розсадили між молодими деревами персика, і мікоризу також внесли в ґрунт. Навесні приїхали студенти з викладачем. Вони подивились, який стан дерев. Вийшло так, що приїхати в цьому році вони не змогли. Але ми зараз спілкуємось вайбером. Ну, вийшло так, що вони не змогли приїхати в цьому році. Ну, в будь-якому випадку, ми зараз спілкуємося по вайберу. Планів і можливостей щодо розвитку фермерського господарства в родини було багато. Але війна внесла свої корективи. Усе треба було прораховувати по-новому і підлаштовуватись під умови життя в прифронтовій області, говорить Валентина Хлєбіна. Коректируємо, звісно, коректируємо, як продавати, як вирощувати. Коригуємо, звісно, як продавати, як вирощувати. Відсутні засоби захисту в необхідному обсязі. Немає підживлення. Зараз усе подорожчало. І селітра, і засоби захисту. Років 10 ми привозили саджанці з Мелітопольського інституту зрошувального садівництва. Майже весь сад закладений звідти. Зараз ми маємо брати дичку і щепити на ній вже культурні рослини, які в нас давно ростуть. У цьому році у нас були плани висадити мінімум 100 дерев персика, але ніяк Мелітополь не може вислати. Тому підготовлене місце – ми засадили овочами. Тому, звісно, місце підготовлене ми вже посадили овочами. Тут ми посадили маточник клубники. Тут ми висадили маточник полуниці. Я думаю, що вона прийнялась і їй добре. Бачите, вона виглядає прекрасно. Деяка навіть квітне. Ця полуниця різних сортів, і ми намагались відділити один сорт від іншого. Я думаю, що цей сорт буде міцнішим. Багато квітів. І там он зацвіла полуничка. Думаю, що вона 2 місяці тут буде. А потім ми її пересадимо на постійне місце. 2 місяці тут побуде, а потім ми її пересадимо на постійне місце. У планах створення стаціонарного цеху з переробки фруктів, ягід і овочів. Завдяки перемозі в канадському грантовому конкурсі було отримане все необхідне обладнання. Коли я подавала і составляла бізнес-плани, коли подавала на грантову. Коли я подавала і складала бізнес-план і подавала заявку, ми розраховували не тільки на свою продукцію. Ми розраховували також і на продукцію з села. У грудні я отримала все це обладнання. На весняну ягоду не було нічого. Зараз не виходить сушити, вона дорога. І собівартість плюс логістика і все інше вийде велика сума. Продати її буде майже неможливо. Поки ми вирішили, що з ягоди варитимемо варення, а сушити і в'ялити будемо овочі, починаючи від моркви і закінчуючи помідорами. Будемо фасувати, в'ялити, так ми вирішили. До того ж, і пряних трав у цьому році я багато насадила. І шавлія, і кріп, і петрушка, м'яти у нас 7 видів. Усе це будемо додавати в переробку. Тобто все це, звісно, будемо додавати в переробку.
Війна вплинула й на те, що родина фермерів свої вільні ділянки, а також землю, де раніше росла малина, засадили овочами, помідорами, морквою, картоплею, а теплицю – огірками й перцем. Як зазначає Валентина Хлібіна, зараз це раціональний крок. Буде і консервація на зиму, і картопля для рідних та українських військових, для всіх, хто цього потребує.